Такий круглий стіл, під час якого одночасно мали б змогу поспілкуватися представники поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, міграційну та прикордонну служб, Нацгвардії, громадські активісти та журналісти, в Миколаєві пройшов вперше. Такі саме зустрічі заплановані і в інших містах України. Мені б дуже хотілося сьогодні налагодити такий максимально робочий, максимально продуктивний діалог. Мені б дуже хотілося відповісти на всі ті питання, які у вас є відносно роботи всіх цих структурних підрозділів. Мені б дуже хотілося, щоб ми вибудували якраз діалог і щоб ми один одному, можливо, в якійсь мірі почали допомагати. І серед перших проблем, які підняли активісти, стало кадрове питання. Присутні обурювалися. Поліцію начебто оновили, але більш якісної роботи структури не стала, навіть навпаки. Прикладом ставили низку резонансних злочинів за останній час в регіоні. Ну, ми відкриті для діалогу, намагаємося об'яснити наше положення, намагаємося об'яснити те, що случилось з нами в кадровому рішенні питань, що ми потеряли багато співробітників, роботу робити. Приходиться в тяжелих условиях. Євген Ковтун повідомив, що наразі в Миколаївській області не вистачає близько 800 поліцейських. Наразі відкрито конкурс. Володимир Мартиненко зауважив, що однією з цілей цього круглого столу є створення робочої групи з тих, хто переймається питаннями правопорядку. Декого із учасників цієї робочої групи я запрошу окремо стати експертами в громадську раду. Відповідно, це понесе в собі деякі такі, дещо такі додатки в роботі відносно того, що я буду запрошувати на засідання робочих груп. Марина Михайловська, Олег Хусаїнов, МСН.